Незабаром у Дніпрі пройде фестиваль, присвячений темі домашніх тварин «Happy Pet». Організатори планують різноманітну програму та розваги. Докладніше про цей захід дізнаємось зараз. Гість студії – директор майбутнього фестивалю Ілля Свідлар. Я вас вітаю. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, що за фестиваль? Чи вперше це проходить і чому така ідея, звідки вона з'явилася? Дуже дякую. Це, напевно, десь сотий з наших проєктів, але перший на тему домашніх тварин. Ідея фестивалю – це ідея моєї мами, ось Тамари. Вона захотіла це робити, але я, як справжній син, вирішив, що треба взяти на себе відповідальність і починати фестиваль. Цей фестиваль найбільший та й найважливіший для тих, хто має котів та собак. На фестивалі можна буде знати від того, який раціон повинен бути тварини, до того, що робити, якщо тварина захворіла, наприклад. Будуть розіграші, можна буде отримати безкоштовно сертифікати на ветеринарію, на грумінг, на різні товари, і навіть можна отримати фітнес-трекер для собаки. Тобто, наскільки я розумію, це більш інформаційний захід. Ваша мета не показувати домашніх тварин, як це роблять на виставках, так? Наприклад, виставка котів у нас є дуже популярна. Програма дуже різноманітна, будуть майстер-класи, будуть лекції, буде виставка товарів та послуг. Там також будуть тваринки, з якими можна пофотографуватися і попозувати. І, звичайно, що буде розвага для дітей і дорослих, будуть різні конкурси, буде фотозона, будуть навіть 3D-тварини, дуже такі прикольні, дуже великі. Ну, ось готувалася до нашого інтерв'ю, я розумію, що дуже велика увага зараз до котів і собак. Але чому тільки домашні тварини – це не тільки коти і собаки? Я сподівалася, що ви розкажете про інших, можливо, домашніх тварин, і вони будуть темою вашого фестивалю. Ви не кажете. Будуть також морські свинки. Морські свинки, да, тільки. Будуть папуги, якщо все буде окей. І також на майстер-класах буде йти річ про різних тварин, навіть про екзотичних тварин. Тобто, якщо у вас вдома живе екзотична тварина, ну, це ваша екзотична тварина. Як з ними жити, що робити, як зробити, щоб вони не з'їли. А ви знаєте, що робити? Або ви будете шукати також відповіді з учасниками? Ну, мені цікаво. Мені взагалі цей фестиваль цікавий, тому що у мене з жінкою є кошка. І нам також цікаво, що робити з цією кішкою. Як з нею жити, що робити і так далі. Правді, ви ще не знаєте? Знаємо. Мені здається, стільки інформації зараз і стільки цій темі уваги, що, я не знаю, людям вже менше уваги. Але на заході будуть дуже класні спеціалісти, які знають, що робити, якщо, наприклад, у собаки є така фейк-вагітність. Коли вона не вагітна, але здається, що вона вагітна. Чи, наприклад, чи можна купати чоловічим чи жіночим шампунем собаку. В інтернеті є багато відповідей, але вони практично діаметрально протилежні. Тобто деякі пишуть «можна», деякі – ні. А тут будуть спеціалісти, що безкоштовно проконсультують, що зможуть допомогти і зможуть розказати, як це все-таки правильно з медичного зору. А які спеціалісти? Хто це буде? Будуть ветеринари. Будуть грумери, будуть кінологи, буде котячий бехевіоріст, буде представники різних... Тобто це психолог? Це психолог, котячий психолог, так. Будуть представники різних розплідників. Тобто, в принципі, буде від компанії, яка виробляє і дистрибутує для тварин їжу. Тобто, в принципі, людина, яка прийде на фестиваль, вона зможе отримати відповідь на будь-яке питання цього плану. У нас часто такі фестивалі проходять в Україні і у нашому місті взагалі? В Україні проходять фестивалі практично кожного сезону, кожного кварталу. В Дніпрі, на жаль, таких фестивалів масштабних не було. Тобто ті, хто хотів
скажімо так, знати про це більше, дивився в інтернеті, можливо, спілкувався. Так, щоб прийти, отримати і консультації, і побачити, і поспілкуватися з іншими людьми, такого, на жаль, не було. От ми вирішили це зробити. Ви запрошуєте усіх бажаючих, або у вас адресне якесь запрошення? Хто ці люди, хто гості, на кого розраховуємо? Ми запрошуємо всіх, по-перше, у кого є домашня тварина, чи екзотична, чи не екзотична. А друге, ті, хто любить домашніх тварин, буде палатка доброти, тобто ті, хто без тварини, зможуть вже повернутися додому з твариною. Ось, захід відбудеться 30 червня у арт-центрі «Квартира». І ми навіть підготували для глядачів 9 каналу сюрприз приємний. За промокодом 9 канал можна отримати знижку 15% і ще більше фану. На кого? 15% на що? На участь у заході. На участь у заході. А скажіть, а чого це місце обрали, арт-центр «Квартира»? Мені здалося, що це замало місця для масштабного справа фестивалю. Справа в тому, що це фестиваль, який проходить аж на 3 поверхах арт-центру «Квартира». Тобто вся арт-центр «Квартира», вона стане таким плацдармом для фестивалю. Буде 2 лекційні зони, буде 2 експо-зони, буде 2 зони відпочинку, буде дитяча зона. По-перше, ми не в таких умовах не боїмося жари, яка буде дуже-дуже спекотна буде. По-друге, якщо буде дощ, це також для нас не проблема. І третє, можна буде зробити нормальний контроль того, які тварини приходять. Тобто, якщо є тварина, можна прийти навіть з нею, але потрібен паспорт. Тобто, також ми будемо розуміти, що всі тваринки, вони здорові, що ті, хто прийдуть на фестиваль, вони будуть, їх тварини будуть у безпеці повністю. Чи не перетвориться це просто на виставку-продаж? Ні, не перетвориться. Красива назва фестивалю. Ми цей проект готуємо десь півроку. І знайшли кращих спеціалістів, кращі розплідники. І знайшли найкраще місце. Саме центр, площа Троїцька, 3. Тому, проаналізувавши заходи, які будуть за кордоном, які були у Києві, ми зробили такий формат фестивалю, щоб, по-перше, у кожного було місце, ті, хто хотів подивитися, буде показано краще соціальну рекламу на тему тварин, навіть з голівудськими акторами Дені Трехо. Ось, і ті, хто хотів, мог послухати майстер-класи, ті, хто хотів, мог експозоні поспілкуватися з ветеринаром. Тобто для всіх знайдеться якийсь куточок, якому можна отримати фан і цікаві знання. А ось на майстер-класі чому можна навчитися? Я не знаю, там готувати їжу зараз не готують для котів і для собак. Я не знаю, там зачіски робити. Чому? Чому можна? Ну, по-перше, що робити з як, от якщо, по-перше, людина не має тварини, що з нею треба робити, чи треба обрізати нігті, чи треба стерилізувати, чи який раціон повинен бути. Ну, така цікава ситуація, не всім собакам чи котам підходить один той же корм, це дуже цікава штука. Чи як копати, чи можна у всіх собак і котів водити на водні процедури. Як із трусливої собаки зробити нормального охоронця? Також буде тема кінології, як прищепити собаці повагу до себе і як захищати хазяїна. Дуже важлива тема для тих, хто має собаки, як зробити, щоб собака не кусала хазяїна. Це дуже... Не тільки хазяїна. Не тільки хазяїна, інших також. Ось, потім чим годувати, потім як приймати, якщо є така класна собака, то можна приймати ще участь у різних виставках. Як приймати в виставках? Тут, в принципі, не зважаючи на те, чи є тварина чи ні, буде дуже цікава інформація зі всіх боків: ветеринарії, кінології, біхевіорізму, дуже багато всього. Темі вуличних тварин не присвячуєте? Так, буде майстер-клас щодо захисту прав тварин. По-перше, як це на законодавчому рівні, як і що робити, якщо ми бачимо, що тварина під загрозою, наприклад, вулична тварина, як взяти додому вуличну тварину, як працювати і чи можна брати з приютів собак і котів.
Тобто це тема дуже важлива, і для неї буде спеціальний блок, і буде палатка також доброти, як я казав. І кожен бажаючий зможе проконсультуватися, взяти собачку чи кота невеликого, маленького. Якщо збираєте інформацію зараз до фестивалю, може знаєте, які екзотичні тварини живуть в родинах дніпропетровських сьогодні? Це цікаве питання. Ну, я знаю, що є змеї. Змії є. Потім, якщо не помиляюся, ну не знаю, чи можна сказати, що тхор – це екзотичне тварина. Ну, це незвичайно. Тхори є, є варани, я знаю. І є, ну я не знаю, чи зараз є, але є тигр. Тигр, від тигру. Тигру вдома є. Вдома, ну там такий великий, справжній, дуже дорослий. Великий дом. Ні, не дорослий, маленький. Маленький тигр. Але це така родина, скажімо, циркова. І от удома це живе вже такий... тимчасове утримання, можливо? Не знаю, але це як член сім'ї, напевно. А вони не планують такі хазяєва прийти на виставку? Ні. Ну, у нас з великими екзотичними тваринами, на жаль, на фестиваль вхід заборонено. У нас черепахи ще є. Черепахи, так, да, черепахи є. Да, є черепахи, і навіть у нас у сім'ї є черепаха. Ось, бачите? Да. А ви тільки про котів із собою. Да, дуже ну, багато різноманіття. Да, так, да, дуже багато різноманіття. Ну що, запрошуйте, будемо на сьогодні прощатися. Запрошуйте ще раз, де і коли, і чи вільний вхід, чи платний вхід. Так. Да. Всіх запрошуємо приєднатися до фестивалю тварин 30 червня у арт-центрі «Квартира» з 12 до 20.00. Значить, вхід платний, але для глядачів 9 каналу є знижка 15% за промокодом 9 канал чи англійською 9 channel. Як вони мають пред'явити цей промокод? А просто ввести, можна просто зробити у Гуглі, ввести фестиваль тварин Happy Pet, зразу буде інформація, як купити, придбати квиточки, і потім перейти просто по посиланню, і там буде промокод, да, його промокод, треба показати. Да, промокод, окей, і далі знижка, раз, і зразу знижка. Скільки коштує квиток? Квиток коштує від 50 гривень до 100 гривень, зі знижкою це всього лиш 42 гривні для дитини і 85 для людини. Тобто треба вибрати, чи піти у кафе, чи піти на фестиваль. Але фестиваль цілий день і дуже багато, а в кафе можна сходити і після фестивалю. Логічно, логічно. Да. Дякую за участь вам, бажаю успіхів, нехай все пройде так, як запланував. Дякую.